Чим більше самогубців, тим менше самогубців. Зав його питаю, як в Фінляндії взагалі можна стати багатим? Він каже: народись зі шведською фамілією. У Фінляндії простіше здохнуть від, від простуди, аніж від раку. Давай. Всім привіт! Привіт! Ви, ви на каналі «Консорціум Подкаст. А сьогодні у нас якесь, 7 квітня. Ради вас вітати. Сьогодні ми будемо розмовляти на таку тему, чому Фінляндія є самою щасливою країною в світі. Ні. Ні? А про що тоді? Сьогодні, сьогодні у нас буде більш серйозна тема. Ми будемо розглядати плюси і мінуси життя Фінляндії. Ой, ой як! А що я так протупив? Ну ладно, поїхали. Неважливо. Та виріжеш потім. Перед тим, та ні, не треба. Перед... Перед тим як почнемо, попроси... хочу вас попросити підписатися на канал влупить лайк. Нам дуже недалеко залишилось до монетизації. Там буквально 60, ні, навіть 50 підписників. От тож, підпишіться, всі гроші підуть на донати. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і розповсюджуйте це відео. Щоб якомога більше людей могли побачити його. Ну, я б сам краще не сказав, звісно. <риклад> так, що в, нас, що в нас по причинам, чому Фінляндії. Давай, давай, почнем... давай почнемо з плюсів. А я б хотів з мінусів почати. Чи може давай один плюс, один мінус. <риклад> Та ні, ну чого б починати з негативу? Ну, добре, давай починаємо. Давай з почнемо плюсів. з плюсів, потім трошки мінусів, а потім закінчимо плюсами. давай, називай плюс. Нам. Давай почнемо з того, що Фінляндія сім років поспіль е вважається найщасливішою, або визнана була, не вважається, а була визнана найщасливішою країною в світі. Як ти думаєш, чому і по яким критеріям вона була вибрана як найщасливіша країна світу? Ну, по-перше, хотів сказати, дуже багато критики є в сторону, якраз цієї статистики, чому люди в Фінляндії кажуть, що вони самі щасливі. І. Але факт є факт. Факт є факт, але е, самий перший такий пунктик в них це те, що фінам, в принципі, небагато треба для щастя. Це, в принципі, в них в суспільстві, так? І якщо поспілкуватися з фінами взагалом, більшості фінів не цікаво заробляти там мільярди грошей, грошей взагалі, от як в Америці, де є American Dream. American Dream це. Діти, великий будинок, декілька машин. Юристство таке собі, да, так, да, да, тобто постійно більше і більше зароблять, у Фінів трошки інше, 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 інше сприйняття світу взагалі і в цілому. Тобто вони все одно залишаються хардворкерами, вони працюють, е працюють багато, працюють добре, але в них таке є відчуття, що от п'ята година вечора люди просто закривають ноутбук на роботі і йдуть додому. І вони, в принципі, більше ніяк. На робочі там дзвінки не відповідають. це проявляється у всьому, якщо ви хочете на вихідних, я не знаю, піти, е, отримати якусь допомогу в державному центрі, вони просто не працюють, вони всі закриті. Е, всі, Якщо вам треба якусь допомогу електрика. Чи я не знаю по водопроводу щось зробити, вони всі не працюють по вихідним. Неважливо, Ні, ну, якщо якщо якесь emergency вони працюють, але це буде потім дабл прайс, і ну таке. Але я б ще додала до того, що ти сказав, що про те, що фінам небагато треба для щастя, це в принципі притаманна така штука для взагалі скандинавських, мені здається, народів і країн. Я б не сказав. у всіх по різному, але ну, типу, в там у шведів, у данів, не знаю, норвежців, у фінів. Та й вестонців теж. У них трошки такі приземлені, приземлені потреби. Можливо, це пов'язано з кліматичними умовами, з тим, як вони раніше жили, що їм, аби вижити, в принципі, було раніше, як смачно поїсти. Я думаю, це не тільки пов'язано з кліматичними умовами, з ними також, але їх суспільство взагалі, північних народів, вони дуже маленькі. Якщо, наприклад, Є розглянути мало. розглянути Америку, це 330 мільйонів, і звичайно, конкуренція на ринку праці там скажена. Якщо ви хочете багато заробляти, вам треба бути одним із перших. Вам треба отримати дуже класну освіту, за яку ви залізете в борги, чи ваші батьки залізуть в борги. В Фінляндії це не так. В Фінляндії е, проживає населення, всього лише скільки? 6 мільйонів до 6 мільйонів. 5,5 мільйонів. Ось. Це вже разом з тими іммігрантами, які отримали громадянство. Да. Це всіх разом в Швеції. Чуть більше, мені здається, там 7 чи 8 мільйонів, і в Норвегії точно так же. В Естонії дуже мало людей теж. От тобто, всі північні країни в них такі маленькі, компактні. Я не знаю, як на англійській це кажуть «homogeneous». тобто, це значить, в них немає такої, такої різноманітні, як в Америці. Да? Тобто, в Америці Америка це країна мігрантів, там і китайці. І японці, і італійці, і ірландці, там кого тільки нема, там намешано, намішано дуже багато культур. В Фінляндії вона залишається все одно. Тобто, тут більшість фінів, і в них таке сприйняття свого суспільства. Тобто, якщо я от народився, отримав освіту і працюю, плачу податки, я вже роблю щось добре для свого суспільства. Ми живемо, ми нічого собі не потребуємо там загалом, от і всі щасливі. От приблизно ніяк ну, не потребуємо. Потребуємо, але вони отримують якісь базові потреби без надзусиль, я б сказала. І вони не працюють для того, щоб просто працювати і на щось заробити. Вони намагаються працювати так, щоб робити те, що їм подобається. Тобто, в них є це право вибору. І, і можливості для вибору, і там і не працювати можна не обов'язково йти після університету, одразу працювати, або після школи одразу в університет. Вони можуть е, взяти якийсь час на те, щоб попрацювати. Є таке поняття, як кесаті, е, е, літня робота, попробувати себе в різних сферах. І тоді, можливо, вони стануть ближче до розуміння того, ким вони хочуть бути і чим вони хочуть займатися. Але ми вже відійшли від теми, тому давай повернемося до того, які критерії. Ну, по яким можливо критеріям, да, вибрали Фінляндію на найщаслишою країною. Ну, перше, це те, що не так багато їм, в принципі, потрібно, да, порівняно okay. з іншими там народами, з нашими, в тому числі. По-друге, тут, давай згадаємо, наш новий президент Ступ Олександр Ступ. Три речі я зараз не пам'ятаю всі три. Назвав на його думку, що. Що робить Фінляндію найщасливішою? Це природа, це довіра і це е, освіта. Давай по, по детально зупинимось на природа. 80%, якщо я не помиляюся, території Фінляндії це ліси, ліси, озера, Чисті. Чисті так, ліси. ліси, ліси чисті. абсолютно чисті озера, море. Хто був під ліси... Києвом на відпочинку? Прекрасно пам'ятає, ви виїжджаєте на якусь базу відпочинку, там гарно насадили чи ростуть сосни. Але навколо там цієї бази відпочинку дуже багато насрано, дуже багато пластику валяється. В Фінляндії ви таке не зустрінете. Звичайно, є якісь місця, де може бути трошки забруднено. Але от, якщо от, от ви просто їдете по Лапландії, ви не побачите жодного, я не знаю, стаканчика, навіть бумажного на узбіччі. Але чому е ліси такі, да? і взагалі природа така, тому що фіни дуже цінують природу. У них Е- це не просто для того, щоб там піти і посмажити шашлики місце. Природа це щось живе, і вони вважають, можливо, навіть на якомусь рівні це важливішим за себе, за людей. Вони намагаються якомога більше підтримувати цю природу. Наприклад, в лісі не можна збирати там палички, да, і з них. Палити вогонь і робити гриль чи ще щось. Це заборонено, тому що ці палочки належать лісу. Ліс розвивається своїм життям. Ці палочки потрібні для якихось черв'ячків для пташечок і так далі. Тобто це належить лісу. Ти тут гість. Ти не, не володар цієї землі, як людина, володар планети Земля. Ні, ти тут гість, і, будь ласка, поводься з повагою до природи. Це стосується ось цих палочок. Потім це стосується того, що навіть якщо ви йдете прогулятися з собакою в ліс. Усюди стоять таблички, що, будь ласка, тримайте собаку близько на повідку, не відпускайте для того, щоб собака не турбувала місцевих мешканців лісних, тобто, щоб вона не стрибала на тих самих пташечок, щоб вона не налякала там і не з'їла когось. Ну тобто, життя природи лісове там і взагалі озер. Дуже дуже сильно ціниться, не можна там його забруднювати, mm -hmm. не можна там кидати. Я не знаю, мити фейрі посуд в озері, да, як у нас там це прийнято. Ну, тобто вони дуже дуже бережно до цього відносяться. І починається це все з того. Я здається, вже казала в одному з попередніх випусків, що коли в мене була практика, так в школі вони це роблять з садочків із шкіл. У них є урок, я не пам'ятаю, як слівно він називається, але це щось типу пов'язане з природою. Природознавство якесь. Да, щось типу такого, вони виходять просто на годину, а то й більше, в ліс в парк, неважливо там на якусь площадку з дітьми. І вони весь цей час йдуть мовчки, не розмовляють і слухають звуки природи, звертають увагу на те, де що шелестить, де що скрипить, як співають пташечки, як вони там літають, де проповз черв'ячок і так далі. Ну, тобто вони до цього дуже дуже е турботливо і з повагою відносяться з самого дитинства, навчаючи цьому своїх дітей. Тому так, природа, <кій> давай я перефразую, фіни вони живуть з природою в симбіозі. І якщо ви були, наприклад, в Америці чи ну, в той же саме Київ, да, тобто ці міста вони справляють враження, американські і Київ, наприклад, вони справляють враження такого, що от всю природу знесли під ноль, побудували місто на, на цьому пустирі, а вже потім насадили якихось парків. В Фінляндії це дуже сильно відрізняється. Якщо ви приїжджаєте в Хельсінки, Таке почуття, що тут був ліс, і люди просто в цьому лісі почали будувати, і я був трошки да, здивований, коли ми переїхали в Хельсінці. Майже в самому центрі ми жили на острові на одному. І там просто бігають зайці постійно, там бачать лисиць. В Хельсінці лисиці постійно бігають і зайці. Да. І Олені бігають. от ми живемо 20 кілометрів. Чи 24 км кілометри від центру Хельсінки? У нас тут постійно ми гуляємо собаку. У нас постійно олені тут бігають. Зайці, куча птах, то і от знайомі наші теж приїжджали з України. Вони кажуть, ми трошки в шоці, що у вас тут зайці в місті бігають, прямо от майже в центрі міста бігають зайці. Так в центрі міста і лисиці бігають, і зайці так. Ну тобто вони просто не бояться, тому що їх тут ніхто не намагається зловити, ніхто не має там браконьєрства угу. і так далі. Тобто вони навіть не бояться людей. І слідуючи з усього, тут дуже чисте повітря, дуже чисте повітря, тут дуже екологічно. О, про водичку можу розказати, так да? mm -hmm. я не с ми настільки вже звикли да, пити воду з крану, що якщо ти приїжджаєш в країну, де не можна пити воду з крану, то ти трошки такий, а де воду брати? Я я пам'ятаю, як ми жили в Києві, і всі ж замовляють, да, хто в Києві живе, замовляєте оцю воду, яку вам бутилі привозять або ви фільтр ставити на кран. Я пам'ятаю, як один раз спробував в Києві з крану водички попити. У мене третя нога із жопи виросла. Тобто <свист> вода дуже перехлорована, пере... вона жовта іноді, знаєш, купались коли-небудь в пепсі Колі? Це коли оцей сезон в Києві, коли воду, в гарячу коли, воду коли відключають. Труби, що там да, коли десь восени включають гарячу воду, в Кока-Колі можна поплавати, тупо. Коричнева вода починає тис. Тру. Ну коротше, так, у нас чиста вода. вона теж вважається щось одна із там найчистіших, чи то в світі, чи то в Європі, не, не буду брехати. Але е, ну, шок починається в людей з того, що ти прилітаєш. Ну, якщо ти через аеропорт так, летиш, <гум> ти прилітаєш в аеропорт, ти йдеш в туалет і там, ну типу, намальовано, що ти в сто, з туалета. Ну не з унітазу, звісно, але там з крану в туалеті Бората, можеш дивилися Пам'ятаєте, як борат прилетів в Америку з Казахстану і водичкою, водичкою з унітазу. У На, Ми... нас так можна М можна так, Принципи, чому чому би ні. Ну, так? Ну, типу, є навіть такий маленький лайфхак, ну що типу не можна проносити воду так через security, коли ви в аеропорт в аеропорт так заходите. А в нас ну типу немає в цьому необхідності, бо ти просто береш пусту пляшку, там свою бутилочку спортивну чи що ти там не знаю, береш, і, з унітазу і просто йдеш в туалет і з крану набираєш воду, як всі. Фіни це роблять, ну типу це нормально. Ну і тому за воду тут ніколи. Я не я бачила недавно. До речі, шок-контент, що з когось взяли гроші за те, потер в ресторані, але я не знаю, що там була за вода. Може, якась особлива. Але зазвичай, типу, у нас безкоштовна вода е, ну порівняно з іншими країнами. В інших країнах я пам'ятаю, що навіть не очі ніч. Де коли я була, ну типу в інших країнах за, за звичайну воду з крану беруть гроші з тебе. Тут ніхто як ну так. Та... Як ми в Грецію їздили, пам'ятаю там, от ти сідаєш в ресторан, ти просиш водичку. Ну, в Україні, і, в принципі, теж є. І дума, ти платиш за водичку. Тут водичку ну, вона включена взагалі. Ну, Просто постійно міняють оцю воду з крану, набирають, і вона дуже смачна. Всі-всі її п'ють, і нема з цим ніяких проблем, ніяких фільтрів не треба. Так, з природою і з водою ми закрили питання. Наступне питання було Trust, да, і Education. Питання довіри тут дуже велике. Тому що тут дійсно багато чого майже все зроблено на довірі. Mm -hmm. Починаючи з того, ми теж в одному з випусків пояснювали, як ми отримали венже перше посвідку на проживання здається так українською, коли у мене ми затопили і не поміняли мені прізвищі всі мої точніше документи. точніше. Ми тобі поміняли. Прізвище? А ну, ми, коли не, ми не хотіли. Не сказали цього що так, ми не сказали ЗАГСі, що ми не хочемо міняти прізвище і мені автоматом його поміняли. О, о, в, в, один, в один момент всі мої документи абсолютно стали е, неліквідними і. Неліквідними тих продавати збиралась, чи що? Неліквідними. Неліквідні документи. Хто у кого є гроші? Купіть у Марини документи, будь ласка. недійсними. що її Вони стали І мені... Базуючись на, на ніяких документах, грубо кажучи, дали посвідку на проживання і сказали, та потім як отримаєте паспорт, просто нам, будь ласка, фотку прийшліть по емейлу і все. Ну, тобто, це на довірі. Ми приїхали, ми пересікли кордон, ми почали жити в країні, а я, ну, грубо кажучи, без документів, без нічого. Е, так само і на роботі, так само і з сусідами, і з усім. Але тут важливо розуміти, що е, довіра вона на високому рівні, але не можна її. Підірвати, якщо ти один раз підірвав цю довіру, то довіри до тебе більше не буде. Ти повинен до цього відноситись серйозно. Якщо ти сказав, що ми завтра зустрінемось в п'ять, то треба завтра зустрітися в п'ять. Якщо ти пообіцяв, що ти щось зробиш, то ти повинен це зробити. У них немає такого, що типу а let's meet sometime, там, типу, колись зустрінемось на каву. Якщо ти сказав Фіну, що давай зустрінемось колись на каву, то він уже сидить в календарі і дивиться, коли в нього вільні дати і час, щоб з тобою зустрітися, бо він же ж домовився. Ну тобто, вони дуже... Один одному довіряють. Ну, звісно, як кажуть, в сім'ї візороди, бувають різні випадки, але це ну, настільки дуже. Ну, я таких ще не зустрічала. Я чула, що десь щось у когось там було, але так, щоб ми прямо з чимось таким стикалися, то такого в нас не було. В принципі, у нас все реально було на довірі. Починаючи з оунером нашого, нашої квартири, яку ми знімали. Потім з тими людьми, в яких ми цей будинок купували, тому що були там і інші люди, які готові були більше заплатити. Це да, ми, більше... Ми, ми просто цим людям сказали. Зачекайте, ми чекаємо відповіді, відповіді від з банку. Да та. і а вони кажуть, ну нам там інші запропонували на 5 тисяч більше, але ладно. Ви нам сподобались, тому ми будемо тримати цей будинок для вас. Ну так і вони, ну, вони стримали обіцянку, і вони чекали 2 два тижні, поки ми отримуємо цей цю, цю відповідь від банку, щоб ми могли купити цей будинок. І, в усіх... і мені в мені на пошті мене знають там, наприклад, я постійно забираю пошту з магазину з одного там від відділок пошти. І мене настільки там вже знають всі співробітники. Не да, вони не перевіряють мене ні паспортних даних, нічого. Вони просто кажуть: ага, так, просто скажи номер відправлення і все вони мені віддають uh -huh. посилку. Є декілька мінусів. Це те, що е, якщо ви живете в кооперативі, як ми розповідали в минулому відео, да, як, як жити взагалі Фінляндії, як купувати житло. Можете подивитися на каналі. Е, якщо ви живете в кооперативі, зазвичай ключі від вашого ж дому mm -hmm. запасні, вони є у, у, голови, у, голов, голов, кооперативу. у, у, у голови кооперативу. Наприклад, привожу приклад, да, ви поїхали в відпустку на 2-3 тижні, чи взагалі на місяць, і в цей місяць, якраз. Вам треба робити якісь переповідки. Іде перевірка камінів, наприклад. да, Йде перевірка камінів, Наприклад, це не значить, що до вас ця перевірка прийде, коли ви повернетесь з відпустки. Це значить, що коли буде перевірка, голова кооперативу просто прийде, відкриє ваш будинок своїм ключом і пустить перевіряючих. Для того щоб ні, ну, зробити... вони попередньо домовляються, коли зручно і питають, коли ви будете вдома. Але ну, типу, є різні ситуації, і буває так, що всі вдома, а ти, типу, ні. І так у голови кооперативу завжди є ключ, і вона ага. завжди може зайти в будинок. І Приклади теж доступ. з ресторанів. Так? Якщо я йду в ресторан на обід, я можу ну, іноді залишити телефон і на столі, там піти взяти собі нову ну, їжу. Це таке Ну, мене після України я все одно знаєш, так перевіряю. Ну, здебільшого, якщо навколо тебе фіни, 99,9% що його ніхто не візьме. Але є різні випадки, є багато іммігрантів, різних. Я не кажу, що всі іммігранти, ну типу є нормальні такі іммігранти, як ми, а є не дуже що ти взяла, що ми нормальні іммігранти? Ну, ми ще ні в кого телефони не крали. Поки, Поки що. Ну, да. Життя ще... Може, життя ще покаже, може, ще да, може, ще поміняємося. Будемо велосипеди красти на вулиці. Так, А, до речі, це велика проблема. тут. Так, є про велосипеди хотів сказати. Я б це... Ну, от Теж незрозуміло, да? є такий парадокс. В Фінляндії прям епідемія краж, кражі велосипедів. Uh -huh. Загалом. Всі, у кого є велосипеди, так чи інакше, Стикалися з тим, що крадуть велосипеди. Я пам'ятаю, у нас в минулому офісі прям був паркінг для велосипедів. Тобто люди приїжджають на роботу кожний ранок, і вони велосипед свій пристьобують до такого заборчика. Дуже часто просто приходять якісь кабездохи, наркомани. От і просто відпилюють ці замки і крадуть велосипеди. Це дуже часто буває. Але що ви можете зробити? Ладно, це такий автопік. Ви можете купити страховку, і вам ця страховка покриє. А крадіжку до речі, велосипеда. Не, про, не купити страховку. Це ж не на велосипед, страховка це звичайно, страховка на житло, яку в принципі всі мають. По моєму ти здається, не можеш не мати так. її. І ця страховка покриває все в. До того що ти вронив свій телефон там в Унітаз, чи я не знаю, чи собака погризла телевізор, чи хтось тебе вкрав велосипед, і Тобі так ці гроші тобі просто ма треба для того, щоб їх повернули, мати документ, який засвідчує скільки коштувала ця річ. Отак у нас друзів було так у. Угу. Юлії Костя, що у них прямо до речі, з їхньої в будинку там є така кімната на ключика закривається, і прям звідти вкрали паркінг окремий для велосипедів. А велосипед, Так і він щось коштував. Ну я щоб не збрехати, він сказав, здається, 2000 євро, чи щось таке, і йому його ну гроші повернули. ці повернули так, тому що в нього були докази про довіру. Я не знаю наскільки це відноситься до довіри у Фіні. Взагалі, так що якщо ви говорите з ними. Для них це значить це важливо. Будь-яка розмова для фінів важлива, да? тобто ті, хто звик ходити з друзями, там просто сіли потренділи, фіни це запам'ятовують. І вони запам'ятовують це дуже надовго. Якщо ви людині пообіцяли зустрітися на каву, колись там, я не знаю, у вас приватна бесіда якась повинна була відбутися, вони будуть це пам'ятати. Вони будуть це пам'ятати дуже довго, та не просто навіть про те, що ви домовились зустрітися. Ви будь-що ти скажеш, як у моєму випадку, та й в твоєму було, що ти колись комусь сказав, що твоя дружина, Марина там щось, і через скількись там років ви зустрілись і тебе спитали: ну що там твоя дружина, Марина? Uh -huh. І чи вирішила вона своє питання? Яке ми вже навіть забули, що там було? Давай проведемо приклад тебе. У когось дуже погано з іменами, так? якщо навіть її, її марині повторити п'ять разів ім'я людини, вона така: а, да, добре, до". приємно, приємно познайомитися. Потім така, боже, як звуть цю людину? Я вже й забула зовсім. Ну, я не запам'ятовую, я запам'ятовую на картинку в першу чергу. Якщо я цю людину десь побачу. Ти фоткаєш я... їх. Или... Да, така, вирівняйтесь в рядочок. Зараз буду фоткати вас. Ну, я запам'ятовую реально більше візуально, аніж е, ім'я там чи назви, навіть там міст чи ще щось. Ну от так, от у мене. Ти, у наприклад, у можеш фініш... піти на парковки в зовсім іншу сторону. Я знаю в яку сторону йти. Але ти добре запам'ятовуєш імена. А я от не дуже. Але з цього випливає мінус, Да, Для людей, які екстраверти, можна сказати, і для тих, хто любить спілкуватися дуже-дуже багато. Фінляндія, це я не думаю, що це буде країна для вас. Я з тобою не погоджуюсь. У фінів теж є інтроверти і екстраверти. Фінські екстраверти це щось... <свист> ну, є такі, правда, ти просто з такими не стикався. Я таких бачила, У нас є такі, що -л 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 -л» на роботі. Але знову ж таки, вони не говорять як ні про що, щоб просто забити тишу. Вони говорять про щось, що їм цікаво і що їх турбує. Але, ну, типу, вони екстраверти, вони можуть багато про це говорити, сміятися і розмовляти. Тому для деяких людей, для інтровертів, здебільшого, нормально просто йти мовчки і насолоджуватися прогулянкою разом. І це не значить, що ви щось зробили не так і що це дуже диво. Дивно, що людина мовчить, це нормально. А є такі, хто любить, ну, є, є ж у нас райони в Хельсінькі, там, де тусять нон-стоп, де співають, танцюють, розмовляють. і це так Це може далі. бути у лічинки фінів до 20 років. Дитина така, знаєте, підліток. Вона може спілкуватися багато, але коли настає 20 років, чи я не знаю, 21, у фінів прям такий переключатель, і вони просто сидять. Потім вдома заводять дружину і дітей. І і роблять і, кандид, да, і Просто п'ють виніжку вдома і дуже мало спілкуються. Все одно, хочу наголосити: от якщо ви спілкувалися з італійцями, ви з тої ж самої України або американці. У вас є таке поняття, да, якщо ви сидите з людиною разом за столом. Смолтавда, то у вас повинен відбуватися така невелика бесіда. Будь про що просто, просто тому, що існує такий фактор, як оце наловки наловке мовчання, да? незручне мовчання між людьми. У Фіні це абсолютно нормально. Коли ви ну, у мене є багато знайомих, нам просто комфортно там було разом сидіти. Це нормально сидіти з людиною 15-20 хвилин і не казати жодного слова. Ну, я навіть на цю тему, типу, книжечка Фіни зробила Nightmares». Uh -huh. Де пояснюються ці всі речі, які для інших людей дивні, а для фінів нормальні. Коли ти стоїш на зупинці на автобусній, наприклад, і ну, вони стоять з там, інтервалом, не знаю, метр чи два один від одного. І якщо ти дуже близько підходиш, то це дуже некомфортно. і... Якщо ти починаєш говорити про щось типу, просто з, з, з людиною з «Strangers», і, ну, теж їм це, типу, дуже некомфортно, вони не розуміють, на що говорити, якщо ти не знаєш людину і, типу, просто так. Так, давай по освіті. По освіті складно тут нам сказати, бо ти тут не вчився, я тут вчилась тільки в коледжі, ми тут в школі, в гімназії, в університетах не вчилися, тому складно сказати. Але якщо опиратися на факти, які. Ну, ми чуємо від інших, або які ми можемо побачити там, в інтернеті і так далі. Ну, сюди дійсно їде багато студентів з різних країн вчитися, тому що вважається, що фінська освіта одна з найкращих. Але ну, я ж кажу, я не можу тут апелювати якимись фактами, і щось розказувати, чому саме. Я знаю по школі, так як я проходила там практику, що там діти вільні. Там немає такого, що сів, пишемо всі з наклоном вправо. Зошити всі з, з такими полями черкати не По можна, правилам, да, синьою все. ручкою чорною не можна і так далі. Тут, взагалі, зошити отакий от листочок. Там, як, як, нотна, як нотний зошит. Олівчики видали і все. Сидиш собі, пишеш. Як напишеш, так і буде. Немає там ніяких строгих. І так в усьому. Ну, типу, не хочеш займатися музикою, йди, плавай, і танцюй. Не хочеш, там ще щось. Ну, є якісь базові речі, які треба здавати, але ніхто не стоїть над тобою. Типу, давай, пиши, роби, там, так як сказали. Тут багато дуже в дітей свободи. Я думаю, через це, мабуть, вважається освіта хорошою, тому що в них є розуміння того, що їм подобається і що не подобається, і свобода вибору. Тобто, немає такої, як у нас ти вивчився в школі 11 класів, а потім такий, а що я хочу робити? Угу. ким я хочу стати? Я можу зі своєї точки зору вивести таку теорію. Не знаю, наскільки вона правдива. Мені я просто порівнюю себе з фінами постійно. Коли я приїхав в Фінляндію, я працював там сіньором-програмістом да, мілордом. Сіньором в багатьох компаніях програмістом, і мене спочатку ну не те, що нервувало, але дивувало, що дуже багато фінів, тих же самих програмістів, да сеньорів, вони не настільки обізнані в технічних, технічних скілах. Да? Тобто дуже мало тут програмістів знає алгоритми, ті ж самі там структури даних, математику на такому рівні, які, як її знають найкращі українські спеціалісти. Але тут є дуже важливий нюанс. Фіни не знають у цих всіх повністю там, технічних деталей на зубок і от по пам'яті, да? але прикол в тому, що в них така система освіти, що вона в дітях і в людях культивує креативність. О, тобто є, угу. та, є така книжка, можете, я там порекомендую, антикрихкість називається. «Antifragile» написана. І там, от професор, він минулий, в минулому трейдер був, він виводить, що. Сучасні університети, особливо ті університети, які вийшли з радянської системи, вони вчать пташок, як їм літати. Птахи й так вміють літати, їм не треба для цього ну, постійно нагружати. І мені здається, фіни виходять із того, що якщо тобі треба якісь технічні скіли буде вивчити, ти це зробиш сам, в принципі, ми просто даємо тобі. Поле і такий майданчик для того, щоб розвивати свою креативність на максимум. І саме тому Фінляндії дуже розвинений ринок стартапів. Фінляндії я знаю дуже багато Angel investors, тобто це янголи-інвестори це такі. Ну, можна сказати, багато людей люди, да, них є венчурний капітал, і вони дають гроші людям, які відкривають там стартапи і бізнеси. Дуже багато стартапів постійно. Деякі з них доволі успішні. успішні. Той же самий Волт. доставка їжі, наприклад, вона, мені здається, вже по всій Європі запустилася. От, Ми це трошки знову відійшли від теми. А да, Про що ми? Про освіту говорили? Це так, так приклад. Я приклади просто навожу. Але okay. я, я можу сказати, що, наприклад, зі, зі слів наших знайомих, хто вчився або вчиться в університеті. З того експіріенсу, що я м, бачила в школі і чула від інших також, у кого діти в школі, що багато чого у навчанні у них базується на груповій роботі. Не те, що тобі дають завдання, і ти йдеш додому, і сам і не хотіла сказати погане слово, але вона хотіла хоче сказати, хто як хоче, так і доче. Ну, типу, сам собі розбирайся. Ні, тобі дають можливість вибрати тему, знайти однодумців, зібрати групу і в груповому, так сказати, груповій роботі зробити разом це завдання. Мені здається, що це важливо вміти комунікувати з різними людьми, навчитися комунікувати угу. з різними людьми, можливо, навіть різного віку, і і, і, і так далі. Ну тут, тут я повністю погоджуюсь. Тобто креативність плюс групова робота, вміння взагалі працювати з людьми. І люди вчаться, що ти не повинен кожен в команді тягнути ковдру на себе. Да? Тобто люди повинні вони працювати в такому в такій комуні маленькій, і вони повинні працювати для того, щоб досягнути спільної якоїсь великої чи не чи маленької цілі. Угу. От якось так з освітою. Де ось ми розглянули три основних пункти, які сказав наш Ступ. президент, новий шом, що шо ти ще можеш щось Безпека. від себе додати, так по безпеці. От зараз Наприклад, знаєш це дуже це дуже цікаво зараз говорити на, на фоні останніх новин того, що сталося в школі. Слухай, це точкове, коли Фінляндії в Фінляндії, да, якщо хто не знає, у нас тут недавно була стрілянина в школі в іншому місці, яке знаходиться близько до та 12-річний хлопчик, здається, дитина угу. розстріляла своїх однокласників, десь знайшла вдома зброю, мабуть, в батьків принесла в школу все, і да. розстріляла. Але зараз кажуть, що цю дитину сильно чмуріли, був булінг і. На фоні цього булінгу дитина не витримала і таке з але зробило. це не відбувається навіть кожен рік. Це доволі рідко і ну, для Фінляндії доволі рідкісна угу. штука. Ну так у нас були різні. Урахов... Зачекав, враховуючи але... те, що Фінляндія одна із найозброєніших країн Європі угу. тут зареєстровано тільки близько 7 мільйонів одиниць зброї. При тому, що але ми з тобою здає здається, коли з дивилися, коли ми ще планували сюди приїжджати, рівень безпеки по всьому угу. світу і вона була теж в топі. Угу. Не дивлячись, давайте на це. Да, швидко по зброї пробіжуся. От ми з були. Боже не треба? Чого? Це інший топік. Ні, ну це відноситься до безпеки. Ну, Дивіться, по безпеці. Кожен з вас, громадянин, взагалі резидент Фінляндії, я не громадянин, вона громадянка, але ми маємо право, право на те, щоб володіти зброєю. Що в Фінляндії треба для того, щоб отримати зброю? Ви записуєтеся стрілецький клуб? От ми. Являємося членами цього стрілецького клубу. На жаль, ми не стріляємо. Да, на жаль, на жаль, ми не стріляємо так багато. Але що вам треба зробити? За рік, мені здається, вам треба відстріляти 10 разів. Ні, ходу. більше. Не 10, більше. Та мені здається, десять. Ну, неважливо, окей. Коротше, коли я був в цьому Якусь клубі... Це кількість разів, але вони, не 50, не сто. Вони а дали менше. бумажку і вони сказали, що краще не. Стріляти краще стріляти кожного місяця uh -huh. протягом року. Тобто, от ви рік відходили в цей стрілецький клуб, відстріляли з якоїсь зброї вам там завгодно. Після цього ви берете цю бумажку зі стрілецького клубу і несете в поліцію. Поліція вам ставить штампік. Що ви можете робити після цього? Купуєш сейф собі додому, і по інтернету з інтернет-магазину замовляєш r 15 і 556 натовський. Все? Єдине, що не, не, ну, не можна купити автоматичну зброю, але можна купити той же саме Р-15 чи Калаш під е, один одиночний, одиночний постріли. От. Багато людей тримає зброю вдома. От. І стріляє... Але при цьому газовий балончик заборонений. Ну так, да, тут є такі, тут є такі приколи. Тепер повертаємося до базової <кій> да, безпеки. А, що, можна, що я можу сказати? Коли в мене дружина, наприклад, вночі чи ввечері така, 9 вечора, я пішла прогуляюсь. Так, я... і 9. Я в 11 гуляю. Ну, і в 11 вечора, я не знаю, в 12 вечора, чи вона повертається додому на метро чи на таксі, я ну, майже спокійний. А міг би інколи похвилюватися? Не, ну, я, звісно, хвилююсь. Трошки написати, я, я так конечно, переживаю я, за я, конечно, тебе. Хвилююся, Де ти да. моя кохана дружина? Але зазвичай. В ну, Фінляндії, навіть враховуючи, що є в Фінляндії да, проблема з мігрантами з Дальнього Сходу, але все одно Фінляндія вона залишається дуже дуже безпечною. Я ніколи на вулиці не бачив ніякої драки. Я чув, що таке відбувається, але я ніколи не чув, щоб, там, там, не знаю, в, вночі там побили чи зґвалтували якусь жінку чи щось таке було. А може питання з Дальнього Сходу це з куди сходив хто? Я людина проста, а жарт складний. Ладно, поїхали далі. <світ> так, що можеш по безпеці сказати? <кхів> ну, дійсно, безпечно. Ну є, є і якісь місця, де можливо не дуже безпечно. Це ось ці калліо, там, де е, можна побачити зустріти наркоманів. Це в район Слухайте, типу Хелсінький районси, тарчібоси Фінляндії, вони. Ну вони безобідні, Ну вони ходять, ходять собі, слоняються. Ну, я думаю, що є якісь випадки. Я не му, не можу не буду казати, що прям на 100% вони безпечні. Я думаю, що різні бувають. Давай так я на Але... Каліо пропрацював О, два, два роки. До речі, до речі, тут є і плюси, і мінуси. Ми можемо одразу з двох сторін зайти. А ну давай з одного боку, типу, безпечно, все класно. Поліцію викликаєш зразу. приїжджає, і вони патрулюють і все особливо в таких районах. Поліції більше патрулює, ніж в сивових uh -huh. районах. Але е, із тих нюансів, які я чула в плані безпеки, наприклад, з душевно хворими е, людьми. От в цьому плані мені на здається. В цьому плані мені здається, що таке. Це Марина мене відпустила, я в такій рубашці зазвичай ходжу по хаті. На зйомки ми його розкручуємо, а потім я знову його зав'язую. Я годинкою, у ми годинку. Я просто кілька випадків чула від людей, що у когось ну не в таких неблагополучних районах були сусіди. Хворі на голову, і що вони інколи там знаєш, могли вночі почати вибивати двері чи ще щось, або там кидатися на тебе на вулиці. Ти, звісно, викликаєш поліцію. Вони там приїжджають, все це записують, але по факту вони нічого не можуть зробити з цією людиною, поки вона там ну не знаю, uh -huh. тебе не, знаєш, не пирнула ножем або ще щось, щось ну страшне не зробила. І без цієї людини згоди цієї людини не можуть її в психіатричну лікарню, наприклад, помістити. Ось це мені здається таке трохи проблемне питання, і в плані безпеки. Ну. Ну, це знову такі розп їх... розповіді від Кабіздохи. Чи? Е, я не знаю, ні, наскільки ні. це правдиво. Ну, такі історії були, але їх не дуже багато. Ну, принаймні, я чула одну чи дві, здається. Тож, знаєте, є такі жарт зараз. Зараз буде жарт, готуйтеся сміятися. Це знаєте, був такий мем, фінський реп. Фінський реп такий Я виріс на вулиці. І фінську вулицю показують. Там просто гойдалки, <с такі <с травичка> зелена травичка, да, там мами з дітьми граються. Такі, такі да. Фінляндія, коротше, дуже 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 безпечна країна. Особливо, якщо ви навіть переїхали сюди з України, вас дуже приємно здивує на контрасті, наскільки тут взагалі можете вільно пересуватися? по... По місту і відчувати себе в повній безпеці. Я дуже багато разів повертався додому просто і через центр, і пішки, і п'яний, і не п'яний додому. Там годину ночі, третя ночі. Ніколи взагалі нічого не відбувалося. Зазвичай ну, вночі люди просто сплять. Або навіть якщо вони десь тусять. От теж, навіть якщо вони десь тусять, навіть якщо вони напиваються, фіни вони не агресивні, коли напиваються. Mm -hmm. Вони можуть співати в караоке, голосно yeah. кричать, але ну, типу, там бити одне одному морди і доставати ножі там, чи, чи, чи бити бутилку і робити розочку, тіп, ні. Ну бо логічно, да, подумати, що в Фінляндії не настільки багато травмованих людей в дитинстві, тому що ну, взагалі, але тим не менш, дивися, є факт того, що в нас багато самогубств в країні. Але моя теорія така, чому? Тому що за нас ви знаєте, все ви добре знаєте, в країні. Що, ви, ви знаєте, що чим більше самогубці, тим менше самогубці. No, мені здається, що вони це роблять, тому що в них реально все є і їм стає настільки інколи скучно, скучно так, що. Так, і, вони, піду вб'юсь. Типу, типу, від депресії, да, і вирішують просто випилитись і все. Тому що ну тут, ну тут я не знаю, от якщо в тебе щось не так, ти ж знаєш, на роботі можна взяти е, по вигоранню відпустку від угу. тижня до року, там чи скількись років, і це норма. Ходити до лікаря там, до психіатра чи психотерапевта це норма. Ну я не знаю реально. В якій ситуації повинна випинитися людина, щоб ви щоб, ну, вирішити? Я не сказав би, що це скучно, самому. але це знаєш, можливо, таке відчуття, да, що ти в тебе, начебто, все є. Ти і здоровий, в тебе там і сім'я є, але ти просто ну як це сказати, людям, які вірять в Бога, вам дуже якщо ви наздивитесь, добрий день вам дуже просто знайти. Тобто, у вас є ціль життя, тобто це Бог. Ви в це вірите, я нікого не ображаю, це, це дуже добре. Да? і Вам не треба шукати додатковий сенс життя. Фінляндія це дуже секулярна країна. Да? Тобто тут дуже мало людей вірить в Бога, тут є Ні, мало. дуже мало людей, Ні, вірить в Бога. Ні, я з не згодна. більшість молодих людей вони в Бога не вірять, вони в церкву не ходять, і зазвичай, коли в тебе немає ніякої, знаєте, боротьби боротьби з я не знаю, struggles. То ти просто ну, ти, ти сидиш вдома і, так от, я, і я ти не цій можеш цій собі знайти заняття. У наших країнах, щоб вижити, треба нормально так ішачити. І, типу, немає часу розпускати соплі, бо тобі треба вижити. А тут, типу, не треба багато робити, щоб вижити. І є час розпустити соплі. Та тут нічого не Тому... треба майже робити, щоб, щоб вижити. Ну, от так. Навіть якщо про бездомних, про наркоманів, про тих же самих подумати, да? Фінляндія стиль життя. Я переконаний, що Фінляндія безхатько без і наркоман це стиль життя. В тебе є всі інструменти для того, щоб повернутися до нормального життя, причому безкоштовно ти просто приходиш в центр допомоги безхатькам або наркоманам, тебе переводять на, я не знаю, метадонову терапію. Ну, по факту, да? якщо ви на героїні сидите, тобто на метадон вас перевели, чи я не пам'ятаю, як це називається. І все, і вас витягають за кошти. Держави, Держави да, mm -hmm. Із з цього становища вам навіть дають якусь там квартиру, вас годують ну, і так далі. Да, Ці всі безхатьки, які на вулиці штиняються, ну, це стиль життя, вони хочуть такими бути, це моя така, це моє переконання таке. От Про що ми говорили? Чому Україна а, найщасливіша да. в світі? Плюси <реси> і мінуси. Да, ну да, просто Це насправді не тільки проблема Фінляндії. Просто про Фінляндії це настільки гостро, тому що Фінляндії От, як ти сказала, тобі не треба дуже багато робити для того, щоб відчувати, да, щоб відчувати себе комфортно. Я пам'ятаю, як в Києві да, розпорядок дня встав, прокинувся о восьмій ранку якщо ви тільки випустилися з університету. В смислі о восьмій ранку. ти... 8 ранку мало хто прокидається, раніше люди... В а в восьмій ранку в вже треба на роботі бути. В Ви прокидаєтесь о восьмій ранку в Києві, і весь ваш день проходить отак: О! І ви, ви після того приїжджаєте додому о сьомій вечора, у вас зарплата, я не знаю, там 800 доларів, у вас там дружина, діти, ви намагаєтесь якось утриматися на плаву, і це стає вашим сенсом життя. Да? Тобто ви постійно знаходитесь в цьому, як ховрашок, знаєте, бігає, по, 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 цьому, по, по, по кружочку, по такому, ви знаходитесь, і у вас немає часу. Дуже багато залишитися наодинці самому з собою і подумати Помовчати про те... Помовчати просто і подумати, да, про щось. просто порефлексувати. Я не знаю, взяти якусь терапію, подумати про те, чим я хочу займатися в своєму житті, який взагалі сенс мого життя, чим я насолоджуюсь і так далі. І із за цього дуже багато людей, на мою думку, знову, да. Тобто гіпотеза, вони впадають в депресію, вони нічого не хочуть. От і вони, звичайно, із цього можливо вирішують через якийсь час. Закінчити. Давай розбавимо е, ці позитивні. Давай реально якимось. Ну, ми перечислили багато плюсів. Давай тепер про мінуси. Ну, окей, один із мінусів це ось ці самогубства, яким ми ну, не можемо, не знаємо точно причину. У Фінляндії все ми це розказали. Фінляндії із цього випливає, що в Фінляндії доволі високі податки. Я не буду тут вдаватися в подробиці. Ми вже про це розповідали. Можете подивитися в одному з наших відео. Там про там, де порційне було. В Фінляндії прогресивна система. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податків. Якщо ти заробляєш там 1500 євро, ти майже не платиш податок, це там 3% чи 5% Тобто, взагалі майже нічого. А ні, більше ані, не розказуй мені. А якщо ти заробляєш там 6 тисяч і більше 10 тисяч, то ти взагалі там половину зарплати будеш віддавати. Ну там від від цього залежить теж, типу, е, я не пам'ятаю казала ми минулого разу чи ні, про те, що типу, яка в тебе зарплата? Якщо вона маленька, то тоді і дитячі садочки, і школи, і так далі. Це все безкоштовно. Угу. Тому що дитячий садочок там ти маєш платити, але знов ж таки сума, яку ти платиш, залежить від твоєї зарплати. Uh -huh. Якщо ти мільйонер, то будь добр, Будь ласка, нормально відвали бабла. Коротше, Фінляндії супер супербагатим, от просто працюючи на якійсь роботі, стати ну майже неможливо. От мені мені в нас є супербагаті, але типу, мабуть, до цього не багато зачекай до цього. Не багато хто іде, тому що ну навіщо бути супербагатим? Якщо в тебе заберуть потім 50-60% від твоїх грошей. Давай, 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 давай я закінчую. Просто працювати, просто роботягою да, на дядю, ви багатим не станете. І от мені друг мій сказав, я його питаю, як в Фінляндії взагалі можна стати багатим? Він каже: Народись зі шведською фамілією. Шведи, шведи, шведи доволі багаті. Це сімейне багатство, яке тянеться там ще зі Шведської імперії, з покоління, імперією, да, з покоління в покоління. Шведи доволі багаті. в Фінляндії. От, але так, да, якщо ви просто працюєте за зарплату, майже неможливо розбагатіти, ви впретеся в потолок 7 тисяч євро в найкращому випадку, і все. І, і це, це буде потолок. Як можна, можна зробити це? Компанії зазвичай дають опції і акції, коли ви приходите на роботу. Тобто, якщо компанія там злітає в небеса і стає багатою, то звичайно ви можете потім ці акції продати, і я не знаю, у вас буде в принципі доволі небагато грошей. Я пам'ятаю історію, мені розказували з суперселу. Історії від Баті, давай. Настав, настав час офігітельних історій. Ладно, я не буду цю історію, хоча ні, давай я розкажу. Е, мені розповідали, що в суперселі був чувак. Суперсел це компанія, яка зробила гру мобільну Clash of Clans. Мабуть, всі колись бачили рекламку, М -м, доволі популярна була. І він за один рік заплатив тільки податки 2 мільйони доларів о, євро. Тобто, якщо ви працюєте за долю, то ну, залежить, ви звичайно, берете на себе ризик цих акцій, От, але якщо компанія вигорає в смислі, вона стає успішною, то ви заробляєте багато грошей. Давай ще коротенько, які ще мінуси. Е, ну можливо, це теж порівняно з усім світом і Європою, це не мінус. А порівняно, наприклад, з Україною і нашим подібним подібним угу. Україні країнам, це буде мінус. Медицина, угу. тому що тут неможливо е, прямо зараз зробити те, що ти хочеш. От сьогодні прямо зараз поїхати в клініку, і я не знаю зробити е, узі. П'ятки, бо тобі захотілося, бо тобі здалося, що в п'ятки в тебе живе черв'ячок. Ну, грубо кажучи, ну у нас ти можеш поїхати в будь-яку. Ти що не пам'ятаєш нашу ситуацію перед новим роком? Що тобі здалося, що з тобою щось не так? І ми буквально в цей же день поїхали і нам зробили УЗІ. Все можна зробити. Ставка, просто це буде яке УЗІ кому зробили? Мені нічого не зробили. Я просиділа 4 години в емердженсі. За ці 4 години через ні, коли, перший... ні, коли ми їздили Михілайнен, і тобі робили УЗІ. А, так це це не в цей день. Було це дивись, 31 грудня. Я стало щось там тра-та-та, -та, Поїхала в імердженсі. Uh -huh. Я просиділа там 4 години і поїхала п'ять і поїхала додому. Uh -huh. Через перші дві години мені тільки взяли аналіз крові. Uh -huh. Пройшло ще 2,5 години. До сих пір аналіз крові був не готовий, і все вони більше нічого не можуть зробити. чекати, чекати аналіз крові і вже вечір. Ну, давайте, ан... Давай так. Я, я буду розповідати. У мене є альтернативна думка. З цього приводу, хто приїжджає з України, прекрасно всі знаємо, що в Україні кожна людина це сам собі сімейний лікар. Ти подивишся, мені договорить, кожна, кожна жіночка, кожна жіночка, в... кожна поважаючи, да, поважаючи себе жіночка. От, наприклад, Те як моя дружина, вона може собі поставити діагноз ну, буквально за 20 хвилин. Тобто, вона їде в лікарню, вона не за діагнозом їде, не за допомогою, вона вже їде конкретно до лікаря. Щоб сказати йому, який в неї діагноз. Ну, мене це бісить насправді. Ну, дивися, це знаєш, як, е, от у мене теж була проблема, неважливо в якій області, там, ну сфера, наприклад, гінекології. Я пишу, що от у мене є таке питання, мені треба до лікаря. А мені кажуть, а вам спочатку треба до сімейного терапевта, щоб цей сімейний терапевт, колись у мене був такий терапевт, е, індус, якийсь чоловік, він вас подивився. Не гінеколог, І тоді сказав: треба вам до гінеколога, до, до лікаря чи ні. І я вважаю, що це хірня. Тому що, ну, якщо є прям якась проблема, ну, прям вже така очевидна проблема, що це, знаєш, не до дантиста тобі треба, а до цього лікаря, то треба йти до цього лікаря. По-перше, це дуже некомфортно і незручно, що людина, яка не знається в цій сфері, заглядає мені туди, це мені вже. Дуже некомфортно було. По-перше, по-друге, це витрата часу і витрата грошей, якщо в тебе немає страховки, бо це коштує грошей. Давай Деш? так, я з тобою погоджуюся в більшості моментів, з да, про медицину. Проблема не проблема особливість Фінляндії, взагалі в Росоюзі і західних країн, в тому, що вони, будуть, США, що, що вони будуть парадигму здоров'я, здоров'я людей. На тому, що здоровим бути вигідно. Ти сам дбаєш про своє здоров'я. а не Здоровим лікарі. бути важливо надзвичайно важливо, тому що якщо ти в Америці взагалі срака. Фінляндії, так, да, якщо в принципі я був на швидкій тут один раз. Мене не взяли, не, не взяли ні ні одного євро. За за той прийом. При тому, що 5 годин просиділа. при тому, що мені зробили УЗІ, мені взяли всі можливі аналізи, мені виписали, зробили діагноз, але з мене не взяли ну жодного Можливо євро. Не сподобався ні для кого не секрет, що в Європі. Дуже дорога стоматологія. От, наприклад, мені піти почистити. Та зуби, не да? тільки стоматологія, все дороге. Від каміння. Коштує, коштувало б, господи, скільки 200 євро. Це просто за 50 хвилин чист, чистки зубів ультразвуком. От зробити протез зубний, це там 2000 євро може бути і так далі. Платна медицина, приватна, вона дуже дорога. Але у вас завжди є варіант піти в публічну клініку, наприклад, в мене болять зуби. І, але от, в Фінляндії але я... інколи теж треба почекати. Коротше, давай я так. Я підведу висновок і скажу, що в Фінляндії простіше здохнуть від, від простуди, <світ> аніж від раку, так, тобто, якщо ви в мене була на минулій ситуації на роботі на минулій роботі, ситуація, Що у жінки діагностували рак, там я не знаю першу ступеню, тобто не критичний. І її буквально в той же день поклали на операційний стіл. Тобто вони прпрпріорітизують. Важкі захворювання, хвороби. страшні хвороби, дуже швидко і дуже швидко намагаються їх вирішити. Якщо ви приходите, Це як правда. в Україні да прийшов, скаже у мого тугасєрі у мого ту насморк, і він щось кашлює вночі. Як моя бабушка лікувала, да, така, Ну, значить, на Та, тобі це антибіотинку. Це тільки на сьогодні, а ще, завтра інший Ще антибіотинку. Тобі, на. В Фінляндії кажуть, а чого ви приперлися? Сиді вдома до, іди чай. До дому, пий. чай, все. Да. Ну і в них взагалі відношення да, до таких простих ліків. Ну, тобто, по факту, це правильно. Ми зараз ну, розуміємо. Тому що як каже доктор Камаровський, фламіцинов у нас в Україні багато. Придумали ліків, які нічого не роблять і не, не виліковують. Від корони немає ліків, від вірусів і від грипів, немає ліків, ну типу, все, що у нас в Україні дають пачками, це просто заробляння грошей на людях. Короче, до да, зафіксували взагалі, Їдете <клес> в західні країни. Ваше здоров'я це ваш пріоритет. Але тут дивись, тут і плюси, і мінуси. Плюс в тому, що твоє здоров'я бережуть, хоч тобі здається, що тобі не допомагають, бо в нас ми звикли, що якщо тебе не лікують і не дають тобі ліки, значить тобі не допомагають. А по факту тобі допомагають, тому що наше здоров'я вбивали постійно антибіотиками, які нам не потрібні були лікарі в Україні, замість того, щоб нам просто сказати попи чайок і поспи там день-два, переб'ється вся ця фігня, температуру і все пройде. Ну тобто, ви знаєте, як по по філософії іноді бездіяльність краще ніж будь-яка активність. А якщо щось, не дай Бог, страшне. Якісь там пухлини чи ракові пухлини, це я вже можу сказати, в мене був ту, Ну тут у мене слава Богу, не було, і тфу -тфу -тфу, будемо сподіватися, що не буде. Але тут ми знаємо людей, в яких були проблеми. Якщо щось траплялося, все робили швидко і за кошт держави. Ну тобто, ти не платиш за хіміотерапію, ти не платиш там за операцію і так далі. Це все за кошт держави в Україні. ж Як було коли е, у мене там щось знайшли і. За цей аналіз заплати, за цей аналіз і ще заплати, дай, в кінці. а потім лікарі такі. На лапу, нам, будь ласка. А якщо ти даєш менше, вони такі в смислі. Коротше, <гум> давай да, підведемо висновки, медицина, піклуйтесь про плюси, своє здоров'я. і мінуси, да, і плюси, да. і мінуси є інколи ці. Але, виснов... але, але от подивіться знову: дуже багато літніх людей. Вони на лижах. От у нас в лісі. А що їм робити, якщо… По — Постійно, вони, вони, вони маслають, і в залі. Хочеш і, жити, і, треба маску. От у мене теж у, у, у друга, якого розповідав, наш да, шведомовний фін, в нього мамі там під 80 років вже. Мама до сих пір на лижах кожен день, коли їсти. Коли в, в походах і, постійно так? по 20-30 кілометрів ходить. На рибалку в Норвегію зібралась, поїхала чи в Швецію. Вона постійно активна. Активність це життя. Запорука От. здорового життя. Да. Так, ну і по мінусам, та ми вже нормально наговорили, так 50. Давай по мінусам, давай що ще по мінусам? Інтернет швидкий, клімат м м м Клімат, можливо, і. що ще? Інтернет кажеш. Ні, ін швидкий. Ін інтернет швидкий, так. Да. Клімат, ну клімат, я не знаю. Про Фінляндії, північна країна, да, тобто зараз, 7 квітня, у нас до сих пір у нас позавчора була снігова буря. Занеслося нахер знову. <рес> ну, це не саме страшне, в принципі. Це, звісно, дуже неприємно, і хотілося б вже весни, але саме страшне в кліматі це не нестача сонця. Це те, що сонця немає дуже довго, і це відчувається. Тому що коли тобі не вистачає вітаміну Д, ну ти дуже це нормально так впливає на твоє здоров'я і самопочуття, і настрій. І ти допомогу, знаєш? У мене, мене, мене все життя в Україні були такі кучеряві. Кучеряве волосся, коли я приїхав в Фінляндію, лисінький став, тому я зараз голюся на лисо. Мені здається, що це відсутність вітаміну, Д так впливає на мене. А ти казав, що це через мене? Так. Да. <рес> Можливо, Можливо, ти мене довела так, що в мене волосся, волосся випало. <рес> Полисів через дружину. Так, да, так. Ну і клімат, клімат всім відомо, в Фінляндії північна країна. Інколи деяким людям, хто тільки приїжджає з інших країн. Е, може здатися, що фіни недружелюбні, що вони похмурі, що вони не, не спілкуються, е, ну, що вони такі, типу, угрюмі і, і сірі. Але це не так. Ми вже це на початку пояснили, чому, тому що вони не витрачають час на бла, бла, бла. А якщо вони витрачають на тебе час, то значить це дуже важливо, і ти для них важлива людина. І вони весь цей час замість бла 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 використовують на своє. Самопочуття на свої е, роздуми, і на просто на те, щоб нам. побути і насолодитися, як вони насолоджуються. Реально, просто вийти на балкон під сонце, випити келих шампанського або е, е, чашечку кави, і просто насолодитися життям. Ем, потім, що ще? Та я думав, все. Мені здається, із мінусів я більше нічого не, не придумаю. Із плюсів можливо додати ще те, що життя дуже комфортне, не тільки для. Якби для дорослих, а й для дітей дуже багато всього. В садочках, в школах дуже багато можливостей для хобі, для спорту, музика, лижі, ну, все що завгодно. Я думаю, ми... А, ось маленький мінус. Хобі... Досить дорого коштує для дітей, але знову ж таки, тут е, можна отримати допомогу від держави, якщо угу. в тебе недостатньо велика зарплата. Інколи бімш. хобі може бути і безкоштовним для дитини, тому що це мало не якийсь закон, навіть в Фінляндії, що в кожної людини, дитини, верніше, має бути хобі. І якщо твої батьки не можуть тобі це забезпечити, то тобі це забезпечить держава. Ну так. Тобто, якщо ви бімж, то у ваших дітей все одно буде хобі. Так, ладно, я думаю, ми на сьогодні вже достатньо наговорили. Дякую, що ти знову до нас сьогодні прийшла. Ой, дякую Запрошую ще. <laughs> Дякую всім, хто подивиться це відео. Е, підпишіться на канал, проставте прожміть лайк. царський. до речі, в коментарі коментарі дуже корисні. Минулого разу нам е, в коментарях написали дуже цікаву річ, яку ми пропустили з е, приводу того, як отримати громадянство. Ми зазначили тільки один варіант, що треба обов'язково здавати у тест і після цього ти можеш податись на громадянство. А нам в коментарях зазначили дуже цікаву річ, що не обов'язково здавати у тест можна можна просто піти вчитися в школу і в університет фінської мови. Мовою. І якщо ви закінчили навчання фінською мовою, це вже підтверджує знання мови, і вам можна одразу подаватись на громадянство без, без дачі будь-яких тестів. Тому ваші коментарі дійсно е, важливі і корисні. Якщо ми щось пропустили, або вас щось спадає на думку, якесь там питання, щось вас цікавить. Будь ласка, пишіть ми обов'язково обов це розглянемо. Все, підпишіться, поставте лайк. Скоро монетизація. Всі гроші підуть на донати. Дякую ще раз. Гарного дня! Н недостатньо, хлопай. Це як кабездох.